Локально зупиняти вогонь і вивозити мирних жителів із зони воєнних дій закликає Майкл Буцюрків. Голова місії ОБСЄ в Україні констатує, ситуація на сході загострюється. Населені пункти обстрілюються безконтрольно. Відтак кількість вимушених переселенців невпинно росте. Кількість вимушених переселенців продовжує зростати, оскільки ситуація загострюється. І за даними об'єднаних націй, більше мільйон людей виїхали зі сходу. Слід зазначити, що всі, хто перемішується в зоні конфлікту, постійно перебувають у небезпеці через можливість безладних обстрілів і вибухну боєприпасів.